Слава Ісусу Христу! Дорогі українці Вроцлава, щиросердечно вітаю всіх. Сьогодні переживаємо Лазареву суботу, день, в котрий згадуємо воскресіння Лазаря, чудо, котре Христос вчинив, ідучи на свої страсті, ідучи в дорозі до Єрусалиму. Вчинив це чудо, щоб в нього увірували його учні, як і присутні юдеї. Вчинив, мабуть, найближче зі всіх своїх чудес, тому що уздоровлював різних людей, але воскресив людину, котра вже 4 дні була в гробі. І увірували в нього його учні, а також і присутні юдеї. Завтра переживатимемо радісний вхід Ісуса в Єрусалим, день, в котрому юдеї вітали Ісуса пальмовим гіллям, кладучи під ноги, його вітали як царя. Ісус їхав на осляті, входячи до Єрусалиму, щоб показати свою покірність. В'їжджав, а вітали його як царя, кладучи під ноги цього осляти одяг і пальмове гілля. На пам'ятку цього посвячуватимемо вербу. Вербу як символ цієї пальми. Пальми, котру сини Єрусалиму клали під ногами осляти. Запрошуємо вас на ці богослужіння завтра. Після кожної божественної літургії в нашому соборі будуть посвячені вербові гілля. А від понеділку розпочнемо страсний тиждень. Тиждень, в котрому будемо згадувати страсті Господа нашого задля нашого спасіння. Великий четвер увечері о годині 18 запрошуємо на утренню страстей, в котрій буде відчитано 12 Євангелій. Євангелії, в котрій описують страждання і похід на смерть Господа нашого задля нашого спасіння. Велику п'ятницю винесенням плащаниці годині 18 будемо поклонятися Христові, котрий зійшов до гробу. Вмер задля нас, задля кожного з нас, щоб ми були спасенні. Великодня субота – це день пам'яті і приходу до плащаниці, пам'яті про смерть Христову. Приходимо в цей день, цілуємо плащаницю і пригадуємо, що Христос лежав в гробі 3 дні. Задля нас, задля кожного, задля спасіння всіх людей. О годині 22 ввечері розпочнемо надгробне воскресну утренню і божественну літургію, після котрої відбудеться перше освячення Пасок. А в неділю Воскресіння, о годині 7, запрошуємо на утренню і архієрейську божественну літургію, котру очолить владика Володимир Ющак, єпарх Вроцлавсько-Гданський. Хочу щиросердечно привітати вас з цим величним праздником, котрий наближається. Святом усіх свят, бо немає для християнина більшого праздника, ніж Воскресіння Христове. Христос зійшов до гробу. І якщо подивимось на ікону Схрестя в ад, побачимо, що подає руку Адамові. Так само Христос подає руку кожному з нас, бо вмер, зійшов до аду і воскрес задля того, щоб ми були всі спасенні. Слава Ісусу Христу!